Дякую. Добрий день. Ну, коротко історію Полтавського ліцею вже вам Євген Олегович розказав. От мені залишається тільки зауважити те, що ось ми підготували коротеньку презентацію. Як ви бачите, Полтавський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою Полтавської обласної ради. Приймальна комісія ліцею працює, режим роботи і місце розташування, а також як зв'язатись з приймальною комісією, на слайді ми вам показали. Значить, зараз звертається багато з питаннями стосовно, де документи, які взяти, зразки документів, все інше. На сайті Департаменту освіти обласного, там є сторінка ліцею, і там можна отримати всю інформацію.